Зважаючи на останні події в Україні, своє слово і свою позицію висловила дитяча інформаційна ліга «Сузір'я» Тисменницької спеціалізованої школи перших-третих ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів. Позиція дітей є чіткою і лаконічною. Треба молитися за державу, адже останні події показують, що не все у ній гаразд. А коли ще і б'ють безневинно людей, то мовчати на це не можна. Позицію дітей висловлено молитвою. Молитва за український народ. Отче предвічний, небесний Ісусе, Сину Божий, Святий Душа, Діво Маріє, всі сили небесні, гляньте ласкаво на нас, багатостраждальний український народ. Дайте нам у безмірній вашій милості, дар мудрості, дар єдності, дар любові. Нехай навічно згинуть розбрат і ненависть поміж нас. Нехай зникне темрява злоби і гніву. Нехай згинуть всі демони п'янства, наркоманії і розпусти. Нехай пропаде гординя, нехай розвіється, як дим, усяке зло, щоб ми, вами з'єднані єдиним серцем і єдиними устами, прославляли і оспівували Пресвяте і величне ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Моляться усі діти Тисменницької школи, і великі, і маленькі. Євангеліє від святого Матвія. Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбите, та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода, бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами. Боже, бережи Україну! Амінь. Сподіваємося, що ця молитва дітей внесе і свою лепту у налагодження миру та любові у нашій державі.